Дріст і голуб. Українська народна казка. Якось голуб став просити дрозда, щоб той навчив його гніздо мостити. Погодився дріст, та тільки поклав кілька гілочок, як голуб сів на них і вуркоче. «Знаю, знаю», рознівався дріста й каже, «коли знаєш, то навіщо просиш?» І полетів собі геть. А голуб зовсім не вмів гніздо мостити. Ото скільки дріст йому допоміг, таке гніздо в нього й лишилося назавжди.